Компанія DG Lens розпочинає виробництво мотошоломів доповненої реальності. Шолом доповненої реальності відображає кілька навігаційних підказок, а також треки плеєра, повідомлення про дзвінки, поєднує в собі підтримку Bluetooth та смартфонів. Розробникам ще доведеться з'ясувати, як їх діти ще реагують на капризи погоди, перепади температур та вологість, а також посилити їх ударостійкість. З'явилися якісні зображення смартфона Moto Z3 Play. Судячи з зображень, пристрій оснащений витягнутим дисплеєм, ймовірно, із співвідношенням сторін 18:9. Кути дисплея закруглені. Незважаючи на невеликі рамки навколо екрану, на нижній межі під дисплеєм є логотип. Як очікується, офіційна презентація смартфона Moto Z3 Play відбудеться 6 червня. Ціна пристрою поки не називається. Розширення Face Pause для браузера Google Chrome. Його призначення – ставити відтворення відеороликів на YouTube на паузу, коли користувач відводить свій погляд від екрану монітора ПК. Щоб особисто випробувати розширення, потрібно спочатку встановити його з магазину, а потім активувати в браузері відповідну експериментальну функцію.